Це одноразовий медичний одяг для роботи з хворими на коронавірус. Повністю закрита тканиною голова, усі слизові оболонки – рот, ніс, очі. За 19 років роботи на ринку підприємству вперше довелося відшивати медикам вбрання з максимальним ступенем захисту. У нас вони були розроблені. Даний вид костюмів не пользувався спросом взагалі. Ну, вообще. Вот только вот последнее время, когда появился коронавирус. Коли працювали над викрійкою, консультувалися з лікарями. Тут довелося обирати між комфортом і захистом. Вони йдуть ламіновані, тобто ті требування комбінезони создавались не нами самими, а вони создавались со всіми докторами, тобто участвовали в розробці доктора. Вот вони водоотталкивающие, не пропускають влагу. В них тяжело, конечно, докторам работать в плане того, что они как в капсуле полиэтиленовой находятся. За день на підприємстві виготовляють 200-300 медичних костюмів, каже співзасновник фірми Андрій Пікус. На різних процесах задіяні 30 працівників. Зараз працюють на максимальну потужність. До кінця тижня потрібна Чернігова, ми закроємо. Чернігівські лікарі отримали першу партію – 500 захисних костюмів. Змінювати їх потрібно кожну робочу зміну і утилізувати. Коштує 1 260 гривень. У нас зараз общее количество заказів на 4 тисячі. Одеська область, Полтавська, Хмельницька, от, з Києва теж були закази, Тернопільська область, Житомирська область, Львовська область. Наше предприятие не було рассчитано на такий поток продукції, який зараз требується. Поэтому ми заключили договор з дружественной нам фабрикой, Северянкой. Вот. И они нам, значит, помогают, они нам шьют на давальческом сырье комбинезоны. И потом, значит, возвращают нам, мы здесь пакуем и отправляем. Усі матеріали, необхідні для виготовлення медичних костюмів, закуповують в Україні. Проблем із поставками немає. Всі комплектуючі українські. Тобто українські виробники – це молнії, резинки, обичні нитки, упаковка. Все йде вже все внутрі країни. Утилізація йде в плазменних печах, тобто як, все одноразове, як вся одноразова продукція. От. Дезінфекція і зжигання в плазменних печах. Надія Куліш, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному.